дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, бо соніш, сліду не знайти. Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми. Дорожчі батьки, любу школу, рідний клас, чи з прощанням у нас? 4 роки пролетіли, читати вчора ми не вміли. Ще пам'ятаємо в садочку випускний, той травень був веселий, чарівний. Жили під мирним і блакитним небом, робили все, що треба, що не треба. Не знали, що наступний випускний, він буде для усіх нас непростий. Дзвінок останній на канікули нас кличе, останній рік шкільний нам покалічив. Усі стривожені учились і навчились, лише про мирне небо мали мріяти. Дзвінок останній не почують вже ніколи, мої ровесники, що в Бучі, Ірпені і Херсоні, мої ровесники, що звались Мушенята, тепер вони у небі янголята. А ми за весну подорослішали вмить, бо нам війна і досі ще болить. Але нам вчитись треба ще й за них, за мушенят, нам рідних, не чужих. Ми приходимо в 5-й клас, чекає нас у інший зовсім час. Там кажуть різні учать вчителі, ви стережіться, діти мене пусті. Сьогодні початкова школа, відпускати нас готова, веселені класи вперед, це щасливо наш білет. Ми покажемо усім, що навчитися змогли. Ми пройдемо всі стежини і дійдемо до вершин. Ми візьмемо середню школу, всю ту гаму кольорову, розфарбовану з любов'ю, вчителькою, мною і тобою. Перша вчителька моя, наче мама, подруга, сестра, нас навчила читати і писати, і навколишній світ пізнавати. Ми літали разом до зірок, були героями різних казок, безліч прикладів розв'язали і рівняння усі склали. І задачі двома способами розв'язували разом із вами, і вірші виразно читали, переказували і складали. Все навчились, тепер усе вмім. Ми не знаємо, про що ще мріємо, але точно вам обіцяємо, перешкоди усі подолаємо. Ви навчили любити, дружити, не сваритись, в гармонії жити. Обіцяємо, що в 5-му класі не забудемо цінності ваші. Початкова школа, прощавай, ти про нас також не забувай. Прибігати ми будемо сюди, на перервах щодня, щовесни. Бувати за дитинством будем, про найкращі роки не забудем. І найкращі в світі вчителі в початковій школі з нами були. Тільки шкода, ще часу багато, правно сміло з корони проклятий. Добре, що всі мене хваліли, погано, що на дистанційці сиділи. Та найкраще все-таки в класі, хоч до теорії не дуже милась. Нам потрібне навчання яскраве, кольорове, веселе, гарне. А батькам своїм скажемо рідним, вони нас дуже теж необхідні, бо домашні з нами робили, малювали, писали, ліпили. І любов ваша материнська, ніжність і строгість батьківська. Ви у всьому нам допомагали, ви і далі підете з нами. Але разом татусі і мами, разом ми усе подолаємо. Усі шкільні горизонти вершини, ми 4-й уже завершили. Шановні наші майбутні педагоги, ви чекаєте нас на дорозі. 1 вересня двері відчинені, нас чекають усіх нові зміни. Рідна школа моя початкова, хай всі учні будуть здорові, хай хвороби усі минають, і про війну не чують і не знають. Хай співають пісні на сцені, карантин не зачинить їм двері, і вітання всі будуть реальні, не обмежені, не віртуальні. Нам важливо, що коїться в світі, хоч маленькі чи ми, просто діти, головне – ми вже зрозуміли, ми весною аж надто змужніли. У середню, а потім у старшу. Разом всі до останнього маршу, до останнього твого дзвінка. Нас дорога чека непроста. Всім здоров'я і миру бажаємо. Віримо в це, буде круто все, знаємо. Вічно буде моя Україна, незалежна.
постійно. Як багато дітей, хочеться сказати, кожного із учнів ніжно обіймати, підважні, активні, розумні всі нас, щасливими бути четвертими.